Ні, ну ясно, що вірили, треба вірити. А в принципі, спочатку ну, гра складувалась дуже добре для нас, потім ми трошки, може, десь втратили концентрацію, якісь там помилки були, але в принципі дуже вдало відіграли останні хвилини і за рахунок того перемогли. Добре зіграли в захисті, відповідно зіграли впевнено в нападі. От за рахунок того і перемогли. Все може здаватись, то емоції, то і гра, так що, в принципі, я нічого не можу сказати. Ми виграли, все нормально, так що все було добре. В емоціях може бути все, що завгодно, а в принципі, все нормально.